Друзі, ФК Краун Київ та Агросем грають наступний поєдинок між собою. Отож, склади команд. Краун сьогодні номінально господарі поля. Їх склад такий. Без номера Володько Андрій, перший Іванченко Георгій, без номера Роза Максим, без номера Романченко Степан, Соколов Дмитро. Без номера 38-й Суходольський Олександр і Діма То. Сьогодні такий саме склад у ФК Краун. Вони зараз атакують. Ну і Агросем. Четвертий, Возний Максим. Дігтяр Сергій, сьомий, Зеленський Богдан. Зараз зупинка. То. Перебуває на газоні. Зараз пошкодження то отримав. Неприємний епізод. Зараз продовжиться гра, то отримав пошкодження. Сподіваємося, все буде добре. Отож, склад Агросема. 22-й Корбут Ігор, перший Макітренко Олександр і 9-й Тесленко Михайло. Продовжується наш поєдинок. Агросем з м'ячем. Передача назад. Комбінує Агросем. Удар і не вдається тут забити. Класний момент. Зеленський тут пробивав. А це пас у вільну зону. Непогано. М'яч залишається у межах поля. Ні, все ж таки виходить знову м'яч в аут. Пас на забігання і навіть вдається завдати удару. Агросем розпочинають свою атаку. Засильна передача, трохи незручно, але м'яч вдається залишити в межах поля. Класна скидка, хороша комбінація. Проходить передача, Зеленський. На удар не наважується, повертає м'яч назад, Дігтяр. І ось звідси можна бити. Повз ворота летить м'яч. Возний пробивав. Класне закидання. Тут вдається м'яч наздогнати. Не зовсім зручна передача. Удар заблоковано. І вдається дуже швидко
організовувати цю контратаку. Здавалося б, непогана передача, але, як бачимо, не встигає Тесленко. За м'ячем. Вкидання вперед. Не вдається за м'яч тут зачепитися футболістам Краун. Змушені вони захищатися зараз, а Гросем більше атакує, більше володіє ініціативою Тесленко. Тесленко забиває, друзі, 1-0. І таким чином стає у нас рахунок 1-0. Не вдається віддати тут акцентовану передачу, але закінчується ця атака ударом. Вдається продертися Зеленському, він віддає передачу, можна забивати. Як красиво зараз кладе м'яч у ворота Корбот, 2-0. Стає рахунок в стартові хвилини. Дуже і дуже вдало розпочинає цей матч футболіста. Скидка назад. Краун намагається свою атаку побудувати, і ось таким от ударом вона закінчується. Але Гросем диктують свої умови, Корбут. Проходить передача, простріл. І кутовий удар для Гросема. Пас у вільну зону, тут голкіпер має вийти, і вдається Іванченку вибити м'яч з-під ніг у суперника. Зараз Гросем на власній половині поля розіграють аут. Ух, який класний маневр, треба забивати. Добивання, і м'яч залітає у сітку воріт. 3-0. Возний, і відкладений фол для ФК Краун. Возний забиває. 3-0. ФК Краун будуть свою атаку, вже в три м'ячі вони програють, і, як бачимо, є у них удари. Є потенційно небезпечні атаки. Зеленський ставить корпус, його активно пресингує суперник. Падіння і фол. Розіграш цього штрафного для ФК Краун. Передача, непоганий прийом від Корбута. І він приводить гру на протилежний фланг. Може бути удар, але бачимо, виходить з воріт Іванченко. Георгій вибиває м'яч на кутовий.
Продовжується гра, вище воліт, удар. Віто Гросемо. Скидання вперед у боротьбу тут. Активно обороняється Корбут і суперника не відпускає. Складно було вирватися, вийти на ударну позицію. Передача назад. Пас по флангу і Гросем відбивається. Причому м'яч вибиває далеко. Хороше закидання і в останній момент вдається Возному м'яч вибити за межі поля. Вибити його в аут. Прострільна передача. Що буде ще один кутовий. Простріл зовсім трішки не вистачило, аби зачепитися за цей м'яч. Передача, удар і забиває Гросем знову на 10-й хвилині. Забиває Дігтяр з передачі Возного. Чотири-нуль стає рахунок. Гросем дуже впевнено себе почуває у цьому поєдинку. Скидка і забивати треба. Що і робить Дігтяр 5-0. П'ять-нуль стає рахунок. Гросем продовжує атакувати. Ще один удар цього разу. Вдається відбитися. Команді Краун. Футболісти у червоній формі продовжують гнути свою лінію і атакують правим флангом. Вдається відбитися. Можливо, зараз варто спробувати організувати контратаку. ФК Краун із м'ячем, пас під удар. Ну і заблокований цей постріл. Передача п'ятою від Корбута. Назад. Не зрозумів партнер цього задуму. Пас у вільну зону, тут в захисті нікого немає, треба забивати зараз. І вище воліт. Удар Корбута летить. Скидка назад. Вка Краун із м'ячем. Передача на правий фланг. Заблоковано. Можна вибігати у контратак. Футболістами Гросема. І в захист треба повертатися команді Краун, тому що є вільні зони. І порожні ворота влучає в суперника. Тут Тесленко. М'яч залишається в межах поля, і Краун зараз можуть будувати свою атаку. Передача назад. Перехоплення, і ух, який удар зараз заблоковано. Возний наважився ось так от здалеку пробити. Розіграш кутового для Гросема. І удар сходу. Від Зеленського. Хороша передача. В атаці Краун. Можна віддавати пас на дальню стійку, але вже трохи запізно. Сходольський зараз пробиває, влучає в суперника і
Жодних проблем для Гросема під час цієї атаки ми не побачили. А ось і відповідь Зеленський. У ближній кут. Пробиває. Контратака може вийти зараз. УФК Краун. Передача праворуч. Заблокований цей пас. Не проходить ця передача. Перехоплення від Гросема. Скидка ліворуч. Зеленський прострілює, але вже виключився з епізоду Тесленко. Трохи в спину був цей пас. В Краун розігрують. Поперечна передача і хороше закидання. В один дотик. Дивимося, як розіграють аут футболіста Краун. І ось такий от слабкий удар з лівої. Без проблем для Макітренка. Удар абсолютно спокійно. Вдається забити шостий м'яч Агросему. Рахунок стає 6-0. Забиває Возний. Не виходить ця комбінація у ФК Краун. Натомість контратака зараз може вийти у Агросема. Червоні атакують. Вдається відібрати у них м'яч. Суходольський. Передача праворуч. Виходить м'яч за межі поля і буде аут для ФК Краун. Проходить ця передача. Ось такий от удар. Удар повз ворот. Агросем в атаці. Передача назад проходить. Намагаються вони розігрувати з власної половини поля і доволі вдало виходить це у Гросема. Перехоплення від Гросема. Атака. Тесленко грає ліворуч. Можна віддавати передачу. Пас під удар і вище, вище б'є Возний. Проходить ця передача, треба забивати. Напевно, найбільш небезпечний момент для ФК Краун у цьому першому таймі.
Конец. Все, конец. Продовжується, друзі, наша гра. Дві хвилини до завершення першого тайму. FK Crown проти Агросема. Агросем беззаперечно перемагає суперника із рахунком 6-0 наразі. І в атаці саме червоні. Дається м'яч відібрати. Контратака. Ух, забивати можна ж було у цій ситуації, але момент втрачено. Виходить м'яч за межі поля. Розіграють футболісти Агросема. Передача в центральну зону. Зеленський повертає назад. Дається м'яч відібрати, треба віддавати передачу, але вона заслабка. Скидка ліворуч. І удар, непогано. Непогано. Готовий удар. Удар заблоковано. Розіграють футболіста Гросема. Проходить передача. Можна і пробити звідси. І спокійно абсолютно забиває Корбут. 7-0. М'яч залишається у межах поля, друзі, 7-0. Агросем перемагає. Вибито м'яч. А хто? Непоганий удар. Розіграш кутового. Останні секунди. І може зараз забити FK Crown. Можна пробивати, було б, але... Вибито м'яч. І на цьому все, друзі. У нас перший тайм закінчується. 7-0. Друзі, розпочинається другий тайм матчу між FK Crown Київ та Агросем. Рахунок після першої половини зустрічі. Добивання! І вдається забити. 7-1. Закидання вперед. Забиває Соколов. Рахунок стає 7-1.
розіграли. А от футболіста Гросема. Суходольський. Під удар, вище воліт летить м'яч. Гросем із м'ячем. Передача ліворуч. І закидання непогано. Непогана атака. Порожні були ворота і надії на те, що вдасться забити. Зіграли. Футболісти Краун. М'яч вибито. Ну і тут Макітренко. Перший на м'ячі, він одразу ще вкидає. Кидає у боротьбу. Передача в один дотик. Тут боротьба за м'яч і через голкіпера, через Іванченка. Грає Краун. Простріл. М'яч у Краун, але ні, тут на підбиранні Агросем. І заблокований цей удар від Тесленка. Треба виносити, вибивати м'яч. Небезпечно. Зараз було біля воріт Іванченка. Передача назад. І закидання вперед у вільну зону. М'яч летів. Не вдається до нього дістатися. Суходольський. Поперечна передача. Суходольський. І удар. Передача на хід. Вдається його наздогнати. І не забиває Гросем. Чудова позиція була задля того, аби забити. Але не вдається їм це зробити. Корбут. Віддає передачу вперед. Ну і скидка не виходить. Контратака може вийти у ФК Краун. Треба набирати швидкість і віддавати передачу. Удар. І вдається забити. 7-2. Сім два стає рахунок. Не проходиться передача. На випередження класно зіграно. Можна віддавати передачу під удар. Ну і 7-2. Зараз була ще одна нагода, аби забити. ОФК Краун. Хороший пас. Є вільна зона. Дігтяр віддавав на Зеленського. Невдало кидання від Іванченка. Атака лівим флангом.
пас під удар заблоковано. Передача назад, Тесленко. Бере гру на себе Тесленко. Скидає ліворуч, простріл, і Тесленко забиває. 8-2. Стає рахунок. І дуже високий розрив між командами за цим показником у сьогоднішньому матчі. Чисто зіграно. Атака ФК Краун. Є удар. Але він не такий небезпечний, як того хотілося б футболістам команди господарів. ФК Краун будують свою атаку. Передача в центральну зону, скидка назад. Передача по флангу. І м'яч покидає межі поля. Хороша скидка, треба забивати! І дуже близьким був Суходольський. До того, аби третій м'яч забити. Розіграш ауту. Для ФК Краун. Іванченко, бачимо, навіть виходить з воріт для цього розіграшу. Невдалий удар. Пас по флангу. Не вдається тут пройти. Хороше перехоплення від Гросема. Передача на правий фланг. Гросами з м'ячем. Возний під удар. Повз ворота летить м'яч. Іванченко вкидає точно на партнера. Це фол. Суходольський. 2-1 за фолами. Удар у ближній кут, заблоковано. Прострільний пас. Іванченко. Георгій закидає вперед. Продовжується атака ФК Краун. Суходольський. Він із м'ячем. Віддає не зовсім зручну передачу. Але вдало контролюють м'яч футболісти Краун. Перехоплення. ФК Краун з м'ячем. Іванченко. Проходить його передача. Можна і пробити звідси передача. Під удар. Повз ворота летить м'яч. Пас у центральну зону. Непогано.
Тут невелика помилка. Втрата м'яча. Суходольський грає праворуч. Знову Суходольський може й пробити, але ні, він віддає передачу далі. І ще один удар. Є удари у ФК Краун, але вони не влучні. Не вдається влучати у площину воріт. М'яч в руках у Іванченка. Суходольський. Введення ауту. Розігрують аут футболісти ФК Краун. Чисто зіграно. Гросам розіграє аут. Хороша передача. І вдається забити тут Корбуту. 9-2. Дев'ять-два стає рахунок у нашому поєдинку. Розгромний рахунок. Передача назад. Це не зовсім зручний пас, тим не менш м'яч залишається у Гросема. Передача ліворуч, на лівий фланг, простріл і до удару справа не доходить. Суходольський. Його закидання. Простріл, і Суходольський вже готовий був ногу підставляти. І контрвипад. Можна віддавати на дальню стійку. І відібрали м'яч футболісти ФК Краун. Тисленко. Гросем продовжує будувати свою атаку. Можна завдавати уже удару. Тисленко робить рахунок 10-2. З передачі Зеленського. Продовжується, друзі, наш поєдинок. Заблоковано і забиває.
Гросем 11, 2 стає рахунок. Одинадцятий м'яч. Забиває. Дігтяр. Дванадцять нуль. 12-2, такий от неприємний максимально розгромний рахунок. Гросем дуже багато б'є по воротах, дуже багато забиває. Передача ліворуч. Можна й пробити, але продовжується ця атака. Розігрують футболісти в Краун Київ. І як же ж тут не вдається забити. Відкладений фол для Агросема. Фол для ФК Краун. 4 хвилини залишається зіграти. Розігрують футболісти Гросема, пас в центральну зону. Не проходить ця передача. Можна спробувати пробити, є удар, він заблокований. Передача назад. Немає поки що удару, переписовується між собою футболісти ФК Краун. І ось зараз вдається пробити порожні ворота. Але не влучає Зеленський у ворот. Тут перехоплення, перехоплення від Гросема. Забити не вдається. Чудова нагода, але Гросем уже сьогодні назабивалися. Вихід віч на віч, треба забивати. ФК Краун могли зараз третій м'яч для себе у цій зустрічі забити. Удар з рикошетом. М'яч вибито. Суходольський. Вкидає його Володько. Володько залишається з м'ячем. Прокидає під удар і вдається забити. 12-3. Стріл від Тесленка. Продовжується атака Агросема. Зеленський дає передачу. І кутовий буде. Заблоковано цей удар. Тесленко прокидає. Пас під удар. Скидка. Тут нікого немає, хто міг завдати удару.
такий от удар повз ворота. Соколову. Передача на хід. Простріл. Вдається відбитися. Соколов. Віддає передачу по флангу. Тут падіння, м'яч. Вилітає за межі поля. Гросем розігрує. І контратака. Від ФК Краун. На цьому все, друзі. 12-3. Розгромна перемога Гросема над ФК Краун. Я вас вітаю з перемогою. Розгромна перемога. Коли приходили на цей поєдинок, чи розуміли, що так може бути? Ну, чесно кажучи, звичайно, не розуміли. Налаштовувалися, хоч команда суперника була на останньому місці, налаштовувалися на бій, тому що в цій групі кожна команда може дати бій останнього місця, так і лідерам. Вийшло досить легко, мабуть, вдалося на злаки те, що команда суперника підіграла другий матч поспіль. Ще й плюс у них травмувався ще один гравець, я так розумію, основний. І ми їх, можна сказати, просто перебігали. Пригадуєте ще такі легкі поєдинки для вас? Ну, в цьому сезоні ні. Ну, давно таких не було легких, чесно кажучи, так. Давно не було. Ну, сьогодні більш-менш була вдала реалізація. Ну, в них багато що не виходило, але хочу все одно відзначити, подякувати супернику, що до кінця дограли, боролися, не опускали так повністю руки. Ну, моментами вже вдалося до знаків втоми, але все одно. Дякую супернику за гру. Дякую вам. У вас сьогодні багато чого виходило, багато м'ячів. Вітаю вас з цією перемогою. Успіхів.